Всім привіт! Я вас вітаю з новим 2023 роком. Хай цей рік принесе кожному українцю мир. Мир саме додому, мир в кожну родину, в кожну хатину. Дай Боже, щоб ми справилися з цим негараздом, що є в Україні. І 22-й рік, знаєте, він доволі таки особливий. Чому особливий? Тому що багато що переоцінено, багато що зрозуміло. Так, ще навіть по питанням, яким ви мені задаєте, політики нас стараються вкинути в цей розброд. Вони ще стараються маніпулювати нами різного роду махінаціями оціми грязними, розказують, що той хороший, той поганий, і розказуючи, що вказуючи Україні, куди рухатись. А насправді вся ця війна задумана для того, що, очами езотериків, для того, щоб світ подорослішав. І перед тим, як влазити в ці розборки, попробуйте відповісти для себе на запитання, а вам це важливо, що це змінить конкретно у вашому житті? Як це на вас буде впливати і наскільки сильно взагалі воно зачіпає вашу родину? Тому що, входячи в ці суперечки, ми втрачаємо енергію і тоді відключаємось від проблем тих, що є насправді. А я, як завжди, з вами, Людмила Хомутовська, буду вдячна за вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтесь і будемо дивитися саме, що чекає Україну на цьому тижні. Ми починаємо понеділок, трошки незвично, тому що в нас неділя наш основний день, але, знаєте, якось було не на часі. Я розуміла, хто ще зустрічається з близькими. Не так багато в нас було свят, і потрібно було, знаєте, якийсь час перезагрузки, просто відлежатись, відговорити, відспілкуватись, може від'їстися, тому що це дуже важливо під час війни, переключатись на зовсім інше, на оце життєве. І сьогодні, знаєте, як сказала мені близька людина, що я вже задовбалась від цих свят, я не п'ю, але ця їда, вона для мене як алкоголь. І я вже перенасищилась цим всім, і я думаю, Боже, як добре, повертається звичайне буденне життя. Так що дай Боже, щоб ми переживали саме за те, що ми десь переїли, перепили, переспали, але ми забули про страх, про це все страхіття, що ми мали в цьому році. Що несе для України наступний тиждень, який починається зараз, до слідущої неділі. Це в нас 2 додаємо 6, 11 січня. Ой, що я посчитала? Все. 2 плюс 6, 8. З 2 по 8. Так, основні енергії Україна. Цікавить військова сфера. Основні енергії Україна, військова сфера. Паж кубків. Мечі, 9, імператриця. І справедливість. Не можу сказати, що все так добре. Да? По пажу кубків, в принципі, будуть якісь радості, навіть можливі якісь хороші звістки. Але по 9 мечів ми будемо знову боятися за свої домівки, за кожен район, за кожен клаптик землі. І тут по справедливості, знаєте, це коли ти розумієш, що на тебе щось летить, а ти ніяким чином вплинути на це не можеш. Так що тут така історія, але в нас ще й справедливість говорить про те, що, наприклад, все, що буде прилітати сюди, то якийсь чарівник, який має назву ЗСУ, махає
оцією, знаєте, чарівною паличкою і летить так само на Росіюшку, щоб вирівняти той баланс, який вони запускають. Ага, ви до нас в нічний час, зараз вони таке переключились, і ми до вас в нічний час. Так що і починаємо сьогодні саме з того, що саме ось читала в Телеграм, вилетіло, що десь в районі Сватова накрили якийсь склад боєприпасів, знову якась кількість орків пішли по швиденькому на концерт Кобзона. Єдина мрія, яка в мене є, це щоб вони всі пішли на концерт Кобзона разом з своїм Дондоном, разом з своїм Путіном і разом із Шойгу і всіми там присіпаками, які сидять в Кремлі. Хочу сказати, так давайте за це і вип'ємо. Так давайте все-таки ми за це і вип'ємо. Хоча води. Так, що чекає по областям? Місто Одеса та Одеська область. Місто Одеса. Наша Одеса. Десятка жезлів. Четвірка мечів. Туз. І Одеська область. Дивіться, ми ж, шановні одесити, що Одеса? Одеса, я думаю, що буде прильот. Мало того, що буде прильот, по всім даним там буде і попадання. Одеська область повинна спрацювати захисти, але людям буде дуже страшно. Так що, знаєте, таких хороших дуже новин, що вже Новий рік настав і вже на Одещині стала тиша, я сьогодні не несу, тому що напружений тиждень і це є. Дніпропетровська область та місто Дніпро. Дніпропетровська область. Королева кубків. Двійка мечів. Паж кубків і Дніпропетровська область. Дніпропетровська область, там же в нас і Нікополі, і Кривий Ріг, і в нас тут, знаєте, на жаль, тут знову у нас трійка мечів, це про попадання, яке понесе людські жертви. Так що максимальна напруга по Дніпропетровській області, я думаю, що вона буде не одна, тому що у нас тут ще підсилює все туз монет. Хороша новина, що все-таки щось там зловить і наше ППО. Погано, що все-таки тяжка для Дніпропетровщини ця неділя. Нічого такого не може. Якщо ми беремо саме місто Дніпро, то я б сказала більш-менш. Хоча двійка мечів говорить про обстріли, можливо, це просто якби, знаєте, вони про те, що по інфраструктурі без людських жертв. Ну, дай Боже, але в нас тут дуже багато, знаєте, водяних карт, щоб вони знову не попали кудись, що зв'язано із водою. Наприклад, ці різного роду водяні канали, ну, все, що зв'язано з водою. Не знаю, як воно правильно називається, щоб я зараз не намолола дурниць, і потім ви мені не писали, що ви сказали неправильно. Так що тут більше саме про це. Чернігівська область. Місто Чернігів та Чернігівська область. Місто Чернігів. І Чернігівська область. Мені зовсім не подобається Чернігів. Я думаю, що буде якесь попадання чи розподільча якась система. Знову зв'язано з людьми, зв'язано з світлом. Я так думаю, що там попадання буде. Чернігівська область, напруга буде, але тут говорять, захисти спрацюють. Дай Боже, щоб вони спрацювали і все, знаєте, пішло по накатаному. Але от по Чернігову, то мені здається, що якась станція важлива, все-таки попадання буде. Саме щось важливе для людей, все те, що розподіляє на всіх.
Харків та Харківська область, місто Харків. Місто Харків. І Харківська область. Під більшим напруженням Харківська область, а саме те, що прилетить з неба. По Харкову нам говорять, взагалі якась у вас там супер-пупер захист, він ще укріпився, не здивуюся, якщо там на який захист поставили ще один захист. Він спрацьовує, принаймні, ну, по всім даним відкидають ці ракети чи шахеди, так що напруження такого немає. А от по Харківській області там десь буде попадання зв'язане якимось чином з грошима. Це може бути чи банк, чи сфера, яка обслуг, може це якийсь, знаєте, магазин. Там, де гроші, дуже рухаються, велика кількість грошей, отам буде якесь таке попадання. Так що, отака історія. В принципі, якщо беремо загалом, не самий гіркий тиждень, який був і до цього. Житомир та Житомирська область, місто Житомир. Місто Житомир. Двійка жезлів, рицарь монет, 7 жезлів і Житомирська область. Житомирська область постраждала на цьому тижні. Я думаю, що Житомирська область постраждає ще раз. І на наступному тижні. По Житомиру, по всім даним, все-таки повинні спрацювати захист. Ну, якщо повинен спрацювати захист, ви розумієте, що це не про тишу, про те, що небезпеки немає. Небезпека є, і вона є по Житомирській області, але обіцяю, що захистять. У нас чересчур багато на Житомирську область теж карт, які обіцяють захист, коли потреба буде в захисті. Думаю, що, на жаль, по Житомирській області щось повинно спрацювати, а от Житомир по всім даним повинен якось пролетіти, як фанера над Парижем. Ну, дай Боже, хоча напруга є. Місто Полтава та Полтавська область. Місто Полтава. І Полтавська область. Полтава знову під напруження, знову якась розподільча станція, це якийсь ТЕЦ. Я думаю, що десь воно там бабахне. І Полтавська область під напруженням, але все-таки говорять, якби для людей повинно закінчуватись добре. Ну, так уже хочеться вам сказати, що все буде добре. Будемо говорити про політику, про всяку фігню. А тут, якщо є загроза життя, а загроза життя, вона взагалі, знаєте, сама важлива. Чому? Тому що в нас же забирають цю опору. Ми знаєте, як забирають землю з-під ніг, і ми не можемо зрозуміти, куди рухатись. Я навіть думаю, може не виходити, а потім згадаю, що ви мені напишете, а де, а чому ви написали, а мені важливо ваш голос чути, важливо, щоб ви говорили, і я розуміла, що буде. Я виходжу саме задля цих людей. Не пишіть мені там, я в це не вірю і так далі. Ну я ж вас не запрошую на канал, я ж там якимось чином, знаєте, я ж не одне телебачення, яке є на екрані. Там мільйон каналів в YouTube, де переключіть, там дивіться щось про горобців, не знаю, що вам подобається, про грошей, про свиней, про що завгодно, да не нервуйте, да люди добрі, да для чого це все потрібно. Так, Полтаву ми пройшли, давайте побачимо наш багатостраждалий Херсон, який в максимальному напруженні, на жаль, зараз. Так, місто Херсон та Херсонська область. Місто Херсон, королева кубків, імператриця, дев'ятка кубків і п'ятірка жезлів. І Херсонська область та Йошкін цвіт.
Ну, по Херсону будуть, саме по п'ятірки жезлів, це оці короткі прильоти, які максимально близькі. Я так розумію, що це ці гради, всради, да, оце все, що є в Росії. Там є напруга, але якщо ми знову ж дивимося, то взагалом можуть попасти щось, що зв'язано знову ж з дітьми, з жінками, це можливо якась школа, може якийсь садочок, щось туди. По Херсонській області в нас загалом напруга, але в нас тут є трійка жезлів, яка говорить чи про наступ, чи про пересування військ. Там починається якийсь рух, і саме щось там таке подібне. Ну дай Боже, щоб там воно все-таки мало успіх, да, вже і в Херсоні стала хоча б якась тиша, тому що вже і так настраждались. Так, місто Київ. Місто Київ. Місто Київ, я так розумію, що ніяка скотиняка вас не покидає, і оця напруга, що взагалі з неба, вона знов саме на Київ, знов вона летить. Так що там знов будуть попадання, Київська область. Ну, по Київській області обіцяю, що захист працює, хоча я, наскільки розумію, нам дають, що десь біля кордонів, може це з краю міста, десь буде, кудись попаде, воно зв'язано з військовими, якимось чином там чи розміщуються військові, чи мають відношення якийсь по Київській області військовий об'єкт повинні попасти, саме туди будуть цілитись. Так, місто Запоріжжя і Запорізька область. З радістю прочитала, що на Запоріжжі вже почався той рух, про який нам говорили без кінця. Я вам говорю, якийсь там рух. Вже він почався, слава Богу, дай Боже сили нашим ЗСУ, щоб від Запоріжжя оцю саранчу відігнали. Так, Запоріжжя. Дивимося, що чекає на Запоріжжя. Ця десятка мечів, вона кудись пропаде чи ні? І Запорізька область. Запоріжжя, обстріли і не одного разу, не два, не три, це щось постійне, що буде по Запоріжжю. Те саме в нас Запорізька область взагалі піпець, тому що в нас є дьявол, у нас є колісниця, в нас є шут. Про що нам говорять? Що хочуть обнулити ситуацію, обнулити колісницю, тобто обнулити війну в Запоріжжі. Це про контрнаступ, про те, що він починається. Так що дай Боже сил нашим захисникам, дай Боже, щоб наше Запоріжжя повернулося додому в повному складі, хай люди відпочинуть від цього всього. Луганськ та Луганська область, місто Луганськ. 9 жезлів, король жезлів, туз кубків і Луганська область. Ну, Луганська область і Луганськ, взагалі, у нас Луганськ в вогні. Це велика кількість прильотів, мало того, що прильоти, які закінчуються пожарами. І там обіцяють якісь дуже великі пожари, будуть це все тушити, але це головна тема, що це навіть нам дають, що з цим важко справитись, і це щось безкінечне. Якщо ми беремо Луганську область, то нас чуть-чуть підзакривають жрицею, говорять, не дуже там говори, але там є щось на кшталт спецоперації, яка розвертається, не углублюйся туди, люди розумні всі мене зрозуміють. Місто Донецьк та Донецька область. Місто Донецьк. І Донецька область.
тиші немає. Донецьк так само активний в наш, як і Луганськ. Чекаємо щось таке по Донецьку жирненьке, зв'язане із зброєю, що захищалось. Я так розумію, що там буде чи якийсь склад, чи взагалі не здивуюсь по зірці, що якийсь командний пункт. І це все, знаєте, такий красивий буде бабах. По всім даним воно буде чи ввечері, чи коли темно. Так що чекаємо там такі якісь новини, що будуть на всіх шпальтах газет. Там така хороша по зірці, це про телебачення, про це будуть говорити, перемивати, розказувати, дай Боже. І по Донецькій області воєнні дії. По правосуддю я, на жаль, не скажу, що там, знаєте, величезний рух, але я маю на увазі перемоги, якийсь рух, що буде кардинально змінювати. Там те, що було, там на рівні того, що стінка на стінку йдуть, ще повинні і під'їхати по правосуддю. Поки нема такого перелома кардинально, я його поки не бачу, але все рівно в нас тут починає 6 жезлів, і 6 жезлів обіцяє, що не дивлячись на це, воно в будь-якому випадку якось повинно переламати ситуацію. Так, Вінниця та Вінницька область. Вінниця, місто Вінниця. І Вінницька область. Знову під прицілом у нас Вінниця. Вінницька область під прицілом, але обіцяю, що все-таки захист працює, але Вінниця це знову ж енергетика, знову туди, де були, де вже падало, і знову добрий день. Так що там по вашим об'єктам, якимось основним, які тільки відремонтували, я ж не знаю там, як ваші справи, але його відремонтували буквально ось. І якщо не перед Новим роком, то принаймні тиждень максимум, і там знов по цим об'єктам будуть шмалити. Вінницька область напружені, але тут більш обіцяю, що все-таки захист повинен спрацювати. Дай Боже, щоб він спрацював, але я ще раз говорю про те, що у вас там небезпека, я говорю, що це напруження. Так, нам змягчують, говорять, що повинні, але тут це не про те, щоб не чути сирени і не захищатись. Так, Крим, да, наш Крим. Український Крим. Що чекає на Крим? Ну, я так розумію, що Крим знов нас буде радувати. З однієї сторони, це не один прильот, навіть не два, там 8 жезлів. Він говорить, що, знаєте, всі 7 днів кудись летить. З іншої сторони, башня – це якась дуже велике порушення, це якась може бути чи база, чи може бути якась будівля. І бавовна, яка є, так що там, і знову в нас тут 10 кубків, яка говорить про якесь скупчення зв'язане з війною. Так що це знову по якимось об'єктам, де є, знаєте, навіть по 10 кубків це може бути якась нафтобаза, чи от щось якесь дороге, от зараз фантазую, що в нас там може бути. Тут не газ, а саме щось рідке, і воно дуже дороге. Пальне, нафтобаза, що там таке може бути. І це воно туди попадання, воно готується. Так що у нас тут по Криму все активно. Ніхто Крим здавати не думає. Так що хай там чекають привіти, хай чекають наше ЗСУ. Так.
Кіровоградська область і місто Кропивницький. Кіровоградська область. І місто Кропивницький. Кропивницький 100% десь якісь прильоти. Хороша новина, щось там половлять, але прильоти будуть. По Кіровоградщині теж максимальна напруга. Обіцяють все-таки, що у вас якийсь захист там теж поставили, так що дай Боже, що там переловлять, але десь там проб'ється воно буде. Миколаївщина і місто Миколаїв. Миколаївська область. І місто Миколаїв. Під напругою і Миколаївщина, і Миколаївська область, але тут не посил не в тому, що воно під напругою. Тут цікаво, знаєте, що Миколаївщина отримує, щось приїде, що вони давно заказували. Воно зв'язане з захистом, може навіть якесь нове ППО, чи може якусь нову зброю. Дуже довго Миколаївщина чекала, і це саме приїде, його почнуть лаштувати саме на цьому тижні. Так що там буде кардинально мінятися ситуація. Якщо навіть і були прильоти, да, то воно якось потім стане трошки краще. Якщо ми беремо сам Миколаїв, на жаль, я думаю, що буде якесь враження, але все рівно люди будуть задоволені, по 8 чашу могло бути гірше. Так що тут така історія. Але там по Миколаївщині щось дуже дороге, військове, не знаю, хочеться, щоб це була якась зброя, знаєте, високоточна, щоб попадала прямо на Москву, щоб їм по голові бахало, приїхало на Миколаївщину, тому що там щось таке подібне приїжджає. Місто Суми і Сумська область. Місто Суми і Сумська область. Сумська область під напругою, Суми там трошки краща ситуація, але там вони якось, знову ж, тема, що б'ють в те місце, де було, так що якось, поки вас не заспокоїться, там і все, що зв'язане з світлом, знову на світлом, і це світло, воно буде попадати. Якимось чином саме туди будуть вони стріляти. Львівська область та місто Львів. Львівська область. І місто Львів. Не подобається мені Львівська область. Там навіть не стільки світлом, а щось, що зв'язано з якимись адміністративними приміщеннями. Там може бути на кшталт, от де просто працюють люди, да, якийсь адміністративний, може це якийсь завод. Щось, що загалом там працюють, туди будуть цілити саме у Львівській області. Щось там таке є. Щось там роблять у вас максимально важливе для країни. Львів там напруга, але тут нам обіцяють, що повинно спрацювати захист. Там, я б сказала, Львів то таке, Львівська область, якось більш мене... Львівська область, місто Черкаси і Черкаська область, місто Черкаси і Черкаська область.
знаєте, весь час одна і та сама комбінація, і вона стосується чогось нового. Я так розумію, що в Черкаській області щось зайде, те, що і на Миколаївщині. Ну, от мені просто я можу пофантазувати, не здивуюся. Я не думаю, що це ППО, хоча воно дуже схоже на ППО. Да? Я більше за те, що там якась така штука, що вона кардинально міняє війну. Тут маг, у нас тут імператор і імператриця. Знаєте, якась така очами таролога, якась така чарівна штука, яка сама стріляє, сама зрушує, сама захищає, і вона ж ще якось є й загрозою. І знову ж таки в нас йде по Черкаській області. Тише по цим картам я не скажу, так що вже навіть рухається за цьому, чи будуть прильоти по всім даним, вони будуть. По Черкащині, думаю, що будуть і попадання, але що ж там вам таке привозять, що воно щось таке цікаве робить. Так. Хмельницька область і місто Хмельницьк. Хмельницький, місто Хмельницький. Не пишіть мені, що я неправильно, я стараюся, забула. Напруга в нас є і по Хмельницькому, і по Хмельницькій області. Хмельницький більша напруга, ніж по самій області. Буде там все, що стосується світла. Нам знову ж обіцяють якийсь захист, але, на жаль, мені здається, там будуть у вас попадання. Так що Хмельниччина, будь ласка, ховайтесь, якщо ви можете. Тут, знаєте, історія, тут є п'ятірочка мечів, сімірочка мечів. Вони загалом, це, знаєте, такі різного удари в спину, коли не чекаєш. А коли ми не чекаємо, коли ми відпочиваємо. Так що я думаю, що саме вночі чи перед ранком ця нечисть спати не буде і почне свою ту гадость пускати, і воно почне літати, те лихо, яке несе зброю. Так що не можу сказати, якийсь мені зовсім не подобається цей тиждень. Таке відчуття, знаєте, як було тиждень назад. Так, Волинь і Луцьк. Волинська область і місто Луцьк. В принципі, повинна Волинь перепетляти, повинні спрацювати захисти, але там знову ж посил не зовсім не в тому, а посил в тому, що на Волині, саме місто Луцьк, у вас якесь іде, приходить до вас якась сила, яка заплачена, може це якась нова зброя, щось, що дуже довго чекали, вона до вас заходить. Ну, дай Боже. Рівне та Рівненська область. Рівне та Рівненська область. Ну, тут по всім даним спрацює захист. І в нас по Рівненській області, знаєте, така була напруга, оділились легким іспугом. Ну, дай Боже, хоч одні оділуються легким іспугом. Івано-Франківський і Івано-Франківська область. Попадання повинні бути в Івано-Франківській. Івано-Франківська область, як по мені, то повинні збити. Івано-Франківськ, максимальна напруга. Якось там мені не дуже подобається. Тернопіль та Тернопільська область.
Мені не подобається Тернопіль. Тернопільська область повинні перепетляти. По Тернополю максимальна напруга. Закарпаття. Під напругою Закарпаття. Так, Чернівецька область. Тут повинні перепетляти, повинні спрацювати захисти. Отака в нас був розклад. Чесно, послухаєш цих експертів, скажуть, що мало ракет. І вже також я сказати, все, там шахідів переловлять, все буде добре, а тут розкладуєш, картинка не дуже сильно помінялась. І це напружує. Так що я так думаю, що якась атака буде. Давайте подивимося, яка вона, наскільки вона буде масована. Я не можу сказати, що це щось на кшталт такої грандіозної, як тоді було 100 ракет. Тут зразу нам дають правосуддя, яке говорить, що половина з того, що було, чи принаймні міри нам таким чином показують, що наші захисти спрацьовують і мало що впаде. Але те, що вони будуть старатися якимось чином ось зробити феєрверки на цьому тижні, це тут однозначно. І тут оця 7-6 варіацій, яка всіх розкладів, я так розумію, що нам обіцяють на Різдво це все діло підтягнутися і привітати Україну. Але згадаємо, що там робить наша ЗСУ, так що я думаю, що вони повернуть їм все це, що вони нам пруть, і ми, згідно правосуддя, обміняємося подарунками, щоб нікому і повадно не було. Отакий був прогноз. Вибачайте, що не так. В мене відчуття, як я щось кажу погане, як воно йде від мене, знаєте, що це я несу щось погане, що саме я оце говорю і воно відбувається. Тому якось завжди ці розклади доробити важко. Так що борімося, поборемо. Слава нашому ЗСУ, слава сильному українському народу, слава людям, які тримаються, і слава, знаєте, нашим дітям, які переживають це все, і вони не втрачають це дитинство, вони радуються, вони якось далі живуть, не ходять, як ми, такі скручені. Так що дай Боже, щоб вони це перенесли без таких великих затрат. А з вами була Людмила Хомутовська. Якщо було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. А завтра я буду відповідати на ваші запитання. Всім па-па!